Особисті листи президента Карпатської України відтепер доступні для всіх охочих завдяки виходу в світ книжки, що отримала назву «Два ювілеї» Августина Волошина. У ній представили унікальні документи, близько 700 вітальних листів, адресованих з нагоди 50-річчя та 60-річчя Августина Волошина. Листи датуються 1924 та 1934 роками. А історія їх виявлення може сміливо стати сюжетом кінофільму, розповідає сьогоднішній власник документів. І їх ще у 1997 році передав його близький друг, який разом із сім'єю виїхав за кордон. Він мене відкликав і сказав, що я маю дві речі, які маю тобі передати. Перше – це велосипед для мого покресника, твого сина. А по-друге, я знайшов на горищі, коли от позавчора я робив останній огляд. Оці два альбоми я подивився, там пов'язане з Волошиним. Я не наважуюсь це вивозити за кордон, бо це є надбання України. Олександр Снігурський вирішив не гаяти часу та намагався впродовж двох десятків років знайти людину, яка б взялася ретельно вивчати знайдений архів та опублікувати його. Однак це вдалося зробити тільки наприкінці минулого року. За фінансової підтримки Закарпатської облдержадміністрації, а також кандидата історичних наук Ігоря Ліхтея, який став упорядником книги за рекордні строки впродовж двох місяців, вдалося вивчити і упорядкувати знайдені документи та видати збірку. Коли впорядковувалися ці матеріали, робилася їх якась структурованість, то я намагався, щоб якомога більше цих усіх матеріалів пішло від наших краян, від наших читалень просвіти, від кооперативних товариств. Їх було десь близько 70 таких кооперативних товариств станом на 1924 рік, до створення яких долучався Волошин. Зібрання містить привітальні листи з нагоди ювілеїв Августина Волошина від різних громадських організацій, церковних ієрархів, українських емігрантських організацій того часу. Вітання йшли як з території тодішньої Чехословаччини, так навіть за океану. Багато листів Августин Волошин отримав також із Галичини, яка на той час входила до складу Польщі. Що мене вразило, це вітання, ми їх так назвали, за меж Чехословаччини від українців, це найбільше з Галичини. З Львова, це і наукове товариство імені Шевченка, це і Українське національно-демократичне об'єднання, одна з впливових таких політичних сил, яка діяла в Галичині, була представлена у польському сеймі, навіть її очільники, є підписи їхні. Зі слів голови Закарпатської ОДА, книгу намагалися видати до 79-ї річниці Карпатської України. І хоч це офіційна презентація видання, вперше її побачила саме в рідному селі Августина Волошина. Декілька книжок передали в школу і бібліотеку села Киличин Міжгірського району, де народився Августин Волошин. Там ми плануємо і заклали камінь спорудити музей. Тираж книги – 300 примірників. Всі вони будуть розподілені між закарпатськими школами та бібліотеками. Самі ж оригінали невдовзі повинні стати експонатами в музеї Августина Волошина в його рідному селі Киличин.